114 мільярдів доларів за день втратили багатії світу через різке падіння фондових індексів. Такого ринок цінних паперів не бачив від часів фінансової кризи 2008-го. Найбільше постраждали статки засновників соцмережі Facebook Марка Цукерберга та мережі Amazon Джефа Безоса. Кожен із них втратив майже по 3,5 мільярди, а засновник Microsoft Білл Гейтс став біднішим на 2 мільярди. Лихоманити фондові ринки почало ще минулого тижня, а напередодні індекс Доу Джонса обвалився і потягнув за собою інші основні індекси США. Як наслідок, упали котирування на світових фондових ринках.